ми на гуцульському фестивалі у Вижниці. Доброго вечора, панове гуцули! Друге місце у номінації «Читці» завоювала Юлія Лусюк, читець Косівського районного будинку культури. І перше місце у номінації «Читці» завоювала Галина Чуревич, читець Надвірнянського районного будинку культури. Вам. Дякую вам за ваш професіоналізм. Дякую, гуцули, дякую! Галина Чуревич, Надвірнянський районний будинок культури. Марійка Підгірнянка, уривок із поеми «Мати-страдниця». І досі ще бачу густий дим у мраках ту браму цвинтарну у Гмінді в бараках. І досі ще серце болить, як згадаю, рядами могили від краю до краю, де діти українські сон вічний окутав. Не пахнуть там квіти, не сходить там рута, лиш тільки в холодній, далекій чужині по цвинтарях плачуть серця материні. Кажуть мені люди, що можу вертати до рідного краю, до рідної хати, що кинути можу студену ту притчу, де більш як 3 роки дні і ночі лічу. Кажуть мені люди, радять мені ріжно, а мені вертати вже годі, вже пізно. Вернути додому не в змозі, не в силі. Мій дім і маєток у спільній могилі, де я поховала усі свої діти. Сини, як соколи, і дочки, дочки, як цвіти. Як тут я їх лишу, на кого, на кого? Вони ж на чужині не мають нікого. На кого їх лишу? Та й куди сама піду? Сум буду співати на кожному сліду. А коли вже стану на рідні пороги, кругом все спитає, де діти з дороги? Раптом при воротах рябко засковиче. Усіх дітей моїх жалібно прикличе. Та він всіх їх нянчив і днями цілими за їх слідочками пантрував малими. До колін овечки голови муть класти, та й будуть питати, хто нас буде пасти. А нива дозріє, розпустить колосся, немов дочок моїх шовко.
кругове волосся, що, мов, ясна хвиля спливало на груди, спитає з докором, хто жати нас буде. У нашім городці блистрібної струї отворять до сонця сині очі туї, та й стануть стрясати з листків ранні роси, та й стануть питати, хто уплете нас в коси. А ще поспитає широка родина і наша убога, ненька Україна, кулями порита, вогні обгоріла, спитає з докором, де ти, діти, діла і мої, і твої? Де ті діти, мати? Ти ж їх обіцяла мені згодувати. І що? І що я їй скажу? Боже, що я скажу? На ту білу браму цвинтарно покажу, що там є за нею мій край і держава. Потіха і радість, надія і слава. Тут буду сидіти місячної ночі і буду вдивляти в туман сивий очі. То, може, в тім сивім, студенім тумані на мить, хоч побачу діточки кохані. Побачу солодке личенько на струні, хоч таке, таке, бліденьке, як було у труні. Головки синочки в моїх кучеряві, побачу на хвильку в зоряній заграві. Нуся маленька прилине, і одно солодке слово скаже. Мене. Мене. Давно я не чула вже оцього слова. Давно вже. Минула зима, і обнова весни замаїла крізь поля зелено. А в серці моєму, як перше, студено. А в серці моєму так зимно і сумно, і так, так, як у гробі дітям моїм, темно. Лиш тільки часами, як сон стомить очі, мені появляться личенька діточі, веселі та свіжі, мов цвіти весною. І тоді говорять діточки зі мною, говорять, питають, чи тямете нене той сад яблуневий, те поле зелене, ті липи круг церкви, верби здовж дороги, ті лани широкі та й темні облоги. Чи тямлю? Бувало, в неділю яблучка розділю, голівки розчешу, і сядемо разом у густому саду на тиху розмову, на любу пораду. Настуня найстарша, кобзаря читає, Шевченкове слово пташкою літає, та й водить з собою степові шуми, козацькі полки, гетьманські думи. Сама ж я на діти свої задивлюся, цим лелію і Богу молюся. І мрії про щастя велике лелію,
чи є що миліше над матерну мрію. Стояв Олекса, мов зачарований. Серце рвалося туди, до тих таємних гір, полонин далеких, незвіданих скель та ізворів, повних таємниць гірських озер та всякого іншого дива чарівної Чорногори. Глянеш управо, стіна теменного лісу. Уліво друга така сама. Глянеш уверх, вузеньке полотенце блакитного неба. Чути гомін черемошу. Ось вона, люба Гуцульська ріка. Пруд, пруд то зрадник ренегат, родиться на Гуцульщині. Вбивається в силу на Гуцульщині, обкрадає гуцульські джерела, а потім несе той нектар у чужі землі. А Черемош увесь наш. А скільки людей він годує, отой Черемош. Дорога повертає направо, і Черемоша вже й не видко. І те місце, де одна нога в Криворівні, а друга в Жиб'ї. Горде село Жиб'ї, довге воно, гарна, чарівлива долина, котру здавна заселили люди. Ідучи Жиб'єм, видно пасмо Чорногори. Чорногора, кожен гуцул знає її, бодай з назви. Про неї тоскує кожне гуцульське серце, хоч би він жив і коло Бойків. От і Олекса одразу впізнав кону з Говерли і широку спину попа Івана. І потягнулися гуцули до самої Мекки. Не встиг Олекса розглянутися, як уже опинився на чолі досить численної ватаги. Гордий дух уступив до Олекси. От як у нас! І ще нічого не було, а вже кілька народу вдалося зібрати. А як покажемо себе на ділі? Ого! Та тоді сотні являться. Та що там сотні? Тисячі! Як там? На Україні!